25 червня біля монументу «Дружба» на кордоні трьох сусідніх держав України, Росії і Білорусі у селі Сеньківка Городнянського району, що на Чернігівщині, відбувся міжнародний молодіжний фестиваль «Слов'янська єдність», на який завітав народний депутат України Олег Валерійович Ляшко. Приємно було бачити радісне обличчя земляків із Чернігівщини, які прийшли підтримати захід та засвідчити добросусідські відносини з Росією та Білорусією. Разом із ними Олег Валерійович спілкувався з молоддю сусідніх держав. У мене найкраще враження, я вважаю, що такі свята треба проводити регулярно. До речі, от ці свята вже понад 30 років. І це дуже правильно, бо це дає можливість зміцнювати стосунки між нашими братніми народами. Адже і сусіди білоруси, і сусіди росіяни, і ми, українці, ми повинні між собою завжди підтримувати близькі, дружні, товариські стосунки. Бо, знаєте, є навіть така приказка, що хороший сусід краще родича. То от це якраз той випадок, коли нам треба мати якнайкращі дружні стосунки, але при цьому не забувати і в першу чергу пам'ятати про власні національні інтереси. А власний національний інтерес України полягає у близьких, дружніх, стратегічних стосунках з нашими партнерами, у можливості торгувати з ними, у можливості обмінюватися, щоб люди могли спокійно між собою спілкуватися, їздити, і щоб не було ніяких між нами сварок. Оце в цьому наш інтерес, я твердо переконаний. Я радий, що я тут, на цьому святі, і що наша молодь, вона спілкується між собою, товаришує, і це запорука добрих стосунків між країнами в майбутньому. Народний депутат завжди шанує козацькі традиції. На початку червня вшанував пам'ять жителів гетьманської столиці Батурин, а на святі молоді з задоволенням поспілкувався зі стародубськими козаками з Брянщини. Завітав і до містечка народних майстрів, де були представлені художні вироби сусідніх країн, придбав собі на згадку гужельську кераміку та зв'язану білоруською майстринею шаль для мами. Мені дуже приємно, що мій шарф перший раз поїде в Київ. У мене вже в різні країни їздив: в Бельгію, в Італію, в Германію, по всім городам Білорусі. Ну, в Київ перший раз. Депутата ні разу не було, ні білоруського, ні руського. Народний депутат відвідав історичні виставки Білорусі і Росії, представлені у рамках фестивалю, поспілкувавшись з їх відтворювачами. На фестивалі відбулася традиційна молодіжна спартакіада «Слов'янське братство» з 5 видів спорту, які користуються популярністю у молоді. Олег Валерійович прийняв участь у відкритті цього заходу, вболівав за молодих спортсменів та отримав нагороду від учасників пробігу «Всесвітній біг заради гормоній» за активну участь у підтримці спортивного руху на Чернігівщині. Thank you.